Сьогодні о 15-й на площу Перемоги знову засурмили в шофар, оголосивши про початок щонедільної міжконфесійної соборної молитви про перемогу України. У своїй промові протоієрей Володимир Макогон відзначив, що ця російсько-українська війна відрізняється від всіх попередніх. Ворог наш поставив собі мету знищити етнічно українців. Оцей термін геноцид, він лунає, вибачте, як вирок нашому народу від очільника Кремля і його духовних натхненників. Мета не заволодіти Україною, українцями і вернути їх до складу радянщини, як вони про це навіть мріяли. Мета просто нас знищити в буквальному сенсі цього слова. Знищити місто за містом, село за селом, регіон за регіоном Україну, щоб її не існувало як незалежної держави, тоді дійсно геноцид. Тому з перших днів війни збираються на головній площі Кременчука і священнослужителі різних конфесій, і міряни, об'єднуючись у спільній молитві. Ці зібрання, які стали вже традицією, мабуть, можна сказати, в нашому місті, вони, мабуть, надихають, підсилюють нашу надію, показуючи, що молиться весь християнський світ, не взираючи на міжконфесійні погляди на християнство. Смертельним сумом обгорнена душа кожного з нас. Тому ми молимось і пильнуємо один одного. Молимось тут кожної неділі. Як сказав пан отець, мені дуже б хотіло, щоб це було родзинкою нашого міста. Кожної неділі на площі Перемоги звершується молитва загальна, спільна, міжконфесійна. Отця Небесного благали про спасіння через перемогу над навалою, що прийшла з Росії. Боже, зараз ми благаємо, нехай Твоє благословіння буде на захисниках наших, на тих, хто відстоює наш народ, нашу державу, нашу землю. Бережи в своїй руці, і янголи Твої нехай бережуть їх на стезях їхніх, вберігаючи від куль, від поранень, від смерті. Боже, нехай Твій захист буде над кожним з них, і Твоя сила надихає їх. Благословляємо народ наш вірити в перемогу. Молимось Тобі за державу нашу Україну, боголюбивий народ, владу і військо її. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм на пам'ять Твою заповідь, проклятий, хто пересуває межі свого ближнього, проклятий, хто вбиває свого ближнього потаємно, а весь народ нехай скаже «Амінь». У заключній промові благочинний розповів про різницю двох народів, двох світоглядів. Бог завжди дає людині можливість, як кажуть, шанс, а от людина обирає сама. Хтось обирає напад, а хтось піднімається, готовий віддати своє життя на захист. От є різниця в молитві навіть християнській. У вчинках християнських теж є різниця. Бо одні благословляють агресорів, вбивць і мародерів, щоб ті йшли і нищили сусідній народ. А другі кажуть: Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних, благослови нас перемогою, і благословляють захисників, які усвідомлено готові жертвувати своїм життям, аби захистити цей світ від навали ворожої. Є різниця? Є. Вона протилежна, як біле і чорне, як любов і ненависть, як життя і смерть. Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.